Доброго мирного дня вам. Яка там сьогодні нас шляпа чекає? Епічна. Нова епічна повинна бути. Закрили цей календар. З цього пакета впала епічна. І одна минула. І постає питання: відкривати КП або не відкривати КП. Квест. Нарешті квест. Як мені його не вистачало, того квесту. Впали приманки. І що ж його робити? Так, я також читав вже коментарі стосовно з цього КП не випадає нова епічна зараз. Ще хотів вам про це сказати. Тоді не буду відкривати. Є. Що у нас там по ліцензіям? Епічної в мене немає. Епічної немає. Як завжди випадає джекпот. Що у нас там за рекорди? То жесть. 55к. То жесть. І вудка нова. І бонус. Що це за цікавий гравець такий? Старий в грі, хто зна скільки. Років 6 не менше. Що його робити? Перше слово прочитав дуже некоректно. Що у нас там по капелюшкам? Яка там медалька? Така собі гарненька. Перші кроки. До сих пір вимагають прокачати вміння. Значить, ця локація у більшості гравців погано прокачана. Якщо вони до сих пір вимагають прокачку приманок, значить халепа у всіх гравців. Ну, не всіх. Один виклик потрібен. Але в більшості халепа з цієї локації. Що воно нічого не робить. І випадково натиснув не на те, що потрібно. Знову потрібно якусь гедоту добувати. — 10 штук. Комусь падає з КП. Поїхав. Що у нас там? Дуелі потрібно закрити. Як завжди дуелі стоять. Знову той в'язь. Давайте спробуємо.
Це ж потрібна така назва приманки. Суперечлива. Одне іншому суперечить. $52. То жесть. 52. Нова. 10 зірок. На яку приманку? На третю приманку. 10 зірок на третю приманку. Таке собі. Мені вчора з колеса 6-зіркова вудка впала на нову звичайну. Не став її накручувати, втрачати перлини. Зараз не хочу витрачати посилювачі. І так відомо, нема що тут ловити. Дуже шкода, не можна подивитися суперників, дуже шкода. Так інколи на суперників дуже цікаво подивитися. Що в нас тут? 41. Рекорд? Ні, рекорду не буде. Сонар не витягує. $42. 11 зірок. Так, 11 зірок. 42,600. Нагадаю, як він мене перебив, а він вже 3 зловив. Вчора прикольний такий був баг, коли можна було закрити дуелі ці. Прокачав загадкову основу. І основна ціль – це човник наступний. Що у нас тут? Ліхтарики, кульки різні. А що це вони нам відразу, без додаткових завдань? Це знову в них баг? Схоже дуже сильно на баг. Дуже сильно схоже. Завжди тут стояли ще одні завдання. А, то приманка. Отрималась приманка і тому ті завдання відкрились. А я ж знаю, вони не можуть просто так цього зробити. Тепер зрозуміло. В чому прикол? Тут ростину просто так не могли дати. 14 епічних вже отримав. Десь там завдання повідкривалось. Дотягти до 4-го рівня і буде на сьогодні подія зіграна. Основне виконано. На це ще не 11 зірок.
Рекорд. Здаєш поєдинок. Перший поєдинок в тебе повинен бути. Якщо здаєш. Не здаєш, то другий. У нас зробили серії, вже не ставлять. Два підряд поєдинка вже можна виграти. Чекати, поки суперник здасть, ну це так. Незрозуміло для чого. І все. Переманки на тому закінчилися. Льодовий коридор. Це в подію потрібно. Аватар така. Такий аватар. 3 кажема дають. Сьогодні. Так, мені також щоденного з останнього, як ви бачили, випали. Нема коли мені писати про це. Закінчу відео, тоді вже напишу. Вистачило прохід. Таку якусь єрунду вигадують повну. Постійно. На що зутепні та й вигадують. 54 вже потрібно зловити. Другий отвір і вимагають вже 54 зловити. Ще приманку дали. Вистачить 4 рівень. Все. Гра зіграна. 58. Ай-яй-яй-яй-яй. Які ж там рекорди. Які ж там рекорди, якщо ловлять вже 58. А рекорди 56 максимальні. А при цьому вже ловлять у виклику 58к. І на донатного не дуже так схожий. Зовсім не схожий. Якось. Але все може бути. Ліцензії добре натягані. Так, що нам там? Поєдинок потрібно. Потрібно поєдинок. Німці якісь. Якийсь німець попався. Четверту наживку шкода. Не буду. Четверту використовувати. Класна пісня. Стара класна пісня. На що ти не ловиш? В чому причина? Почав ловити, от суперник такий.
із категорії не можеш виграти, давай перебивати. Що ви цим добиваєтесь? Погане враження про себе залишати? Ну, давай тебе прорекламую. Ну, ось ти такий, нехороша людина, підозрюю 78-го року народження, старший за мене, і ти хочеш показати, що ти така фіндеперцевий гравець, перебиваєш одну рибу, щоб тільки суперник не виграв за двох. Ну, давай прорекламую твій клан. Ну, ось клан з такими гравцями, з таким лідером. Коли не можеш вигравати поєдинок, назло супернику зробити халепу. Ось такий клан, який промишляє такими справами. Реклама зроблена. Як казав мій історик, їж не обляпайся. Що у нас там далі? Забувся відкрити виклик через різних гравців. Поки рекламував. А де ж воно там відкрилося? Десь завдання відкрилося і десь не тут. 54. То потрібно мати 5-й рівень, щоб відкрити. У мене ще скільки немає цих. Мені підказували, щоб з'явилися другі жетони без перезавантаження гри. Потрібно купити щось в магазині за оці монети. Ще не перевіряв, так як в мене не співпадало з цим ніколи ще. А що у нас там великий турнір? Така ж шляпа, як і подія. От не хочеться забирати, зараз випаде ця ліцензія. Хоча без різниці, вона випаде чи не випаде. Все одно згорить. Хе з нею, нехай випадає. Це про запитання, де брати. Ось вона у нас в подорожі трапляється і трапляється інколи в подіях. Точніше вона завжди випадає, але ж дотягується до того бонуса мало хто з нас. Ще там сніжинки. Сніжанка. Де там вже ті дуелі? Я до тих дуелей так звик вже. До халепи звикаєш. Як сильно завжди підбирають суперників. Четверту так і не буду вмикати. Залишусь на 49. 12 зірок. 49 то 12 зірок. 86.
Дуже непогано. З першого закидання такий рекорд. Сонар майже відпрацював. Відчуваю, друга дуель. Дають мені виграти другу дуель. Потрібно по приколу відразу й третю зняти. Як попадає на третій дуелі, завжди топ. Першу дають виграти, другу дають виграти, а на третій завжди топ трапляється. Дуже повільно дають ті сніжинки. Дуже повільно. «61К». Це той самий, здається, що і в першому виклику у мене був. 61К. 61К. Мої вітання нашим кланам. Згоден з твоїм нікнеймом. Також прорекламую і тебе, і цю гру. 100% згоден з нікнеймом, з тим, що там написано. І підтримую. Давай, вже в мене є одна або дві. Все одно вище не стрибнуть, ніж 4-й рівень. 200. Та скільки ж там ще повзти потрібно? Щось ти довго виставляєш. Давайте третю. Битву. Дуель, битву, поєдинок. І вже щось дивлюся. 4-ті медальки. Золоті медальки. Виставлю 4-ту. Суперзаряд. Суперзаряд дуже доцільно спрацював. Але ж, що покаже суперник? 52. То вже повна. Доречно казати слово, то недоречно. 138. На трішки перебив. Ляж східний. І сонар, і вудка. Зеленим це показує, я перебиваю суперника. А як суперник може до сих пір ловити, якщо він вже один раз зловив? Як таке може бути? Дивно якось. Показує, суперник зловив меншу, рідкісну. Зараз перевіримо. Так, меншу. Цікаво так світить зеленим, коли суперник ловить меншу. Дуже цікаво. Дуже цікавий такий момент. Вже хтось встигнув мене. Так, що у нас? Зайти в додаткову подію, а тут потрібно елітні сьогодні нам ловити. Елітні. Елітніх, здається, що сьогодні не було в мене. На цій приманці, на третій приманці ловлю 11 зірок. Вчора нам 6-годинну подію давали забрати. Якщо я міг забирати останню,
то ви також, гадаю, могли забороти. Тим паче. Хоча там такі нагороди ніякі. Звичайний пакет. Четверта. Тут нам четверта не потрібна. 49. Непогано. 49 це не 61, але також непогано. То жесть, рекорд 61. 61. Епічно. Це потрібно подивитися в топ. Це, мабуть, на першому місці там десь той гравець знаходиться. 61. Так, елітне. Дуже мала. Дуже мала. Сьогодні остання не світить. В 6-годинній події. Далеко не світить. Скільки там потрібно? А, ще дуель потрібно виграти. Але все одно дуже велика різниця. 16. Дуже багато не вистачає. Де воно там відкривається? Або то ще старе світиться. Незвичайно. Покращити вміння також сніжинки дають. За елітну також дають. За зірки також дають. Карамелька. А де там ті карамельки? Я не бачив ніяких карамельок. Це карамелька? Я гадав, це тростинка, а то карамелька. Ой-ой-ой-ой-ой. Як понаобзивають. Як не одне пообзивають, так інше. Так, подивитися його рекорд. Подивитися його. 61 400. 61 400. Ну, не перший, але топ-40, топ-30. Да, можна тільки посміятися. Можна тільки посміятися. 56. Також можна тільки посміятися. Та що мені вимагати? В мене ні вудки немає, ні ліцензії, ні дерево не прокачано. Що там взагалі, про що казати? Ну дав останню. Першу і останню. 4-й рівень. Міфічна вже в мене 5-та. Я чемпіон. Я чемпіон Амстердама. Є у нас в чемпіонаті. Молодий сон є. Набиваю той чемпіонат. Хоча доцільності нема ніякої. Там ніколи мені перше не світить. Такі монстри в тому чемпіонаті. Один раз виграв чемпіонат. За весь час, скільки граю на 250 плюс рівні. Один раз чемпіонат виграв. І то на старій локації. Коли в нас
Бінго, здається, було. Тоді виграв чемпіонат. Всі приманки 15 зірок були. І тому чемпіонат. На диво, не знаю як. Як так взагалі? Що там, закрилося завдання? Не закрилось. Такі назви. Гілверсумський лин. Спробуй вимовити таке. Котик, як твоє ім'я? Ти там ще не примерз до труби? Хоча, дивлюся, у вас там і снігу немає. На даху трохи є. Випала навіть минула. От коли не потрібно. Вчора скільки цих пакетів було звичайних. І сьогодні 100 штук дало. 100 штук, ще 10. До цього давало. Це як неадекватні власники гри кажуть: рандом. 100% рандом в грі. Оце коли воно так випадає або не випадає. 100% рандом. Що, вже наловив? Швиденько якось. Строкатий. Є там строкатий, є там строкатий. От чому перший раз, коли в чемпіонат набиваєш, приманка світиться так, як наче вона в чемпіонаті відсутня? Чому? Що за... Раніше такого не було. Це десь тиждень тому змінили. До цього такого ніколи не було. Другий раз закидаєш і вже показує, що є в чемпіонаті приманка. Перший раз завжди світиться, немає в чемпіонаті. Підозрюю, можливо, це само по собі налаштування з'явилося. Але ж вони ці налаштування накручують, скручують кожного дня. Одне скрутило, а десь воно там вилізло одним місцем. Так само і тут. Щось скручують, а десь воно вилазить. Так, ну, буде такий початок. Та, гадаю, мабуть, і кінець. 4-й рівень приманки є. От супер нагорода, так, остання. 5-ту вудку дають в останній. Супер нагорода. То жах. То абсолютний жах. А скільки там? 20 приманок потрібно? Ні, то не моє. 20 приманок то не моє.